пропозиції, яка пройшла через там півтора року. Я не думаю, і вона буде, ця формула вже зрозуміліша, ніж те, що було минулого року. Тобто там вже буде відображатися фактична кількість днів, фактична кількість температура, не якась там середня. І вона більш зрозуміла споживачу. Але, як показує практика минулих періодів, завжди практика показує, що фактичне споживання теплової енергії саме в початковій стадії сезону є дещо нижче, ніж та, що розрахунка. От той, хто має лічильник, я так думаю, що в нього, ну це ж, знову ж таки, середня така якась, там, когось більше, когось менше.